Електричний струм – це досягнення цивілізації було відоме людству ще з часів давнього Єгипту, де невеликі розряди струму використовували жерці в храмах, аби продемонструвати Божу силу. Нового дихання та застосування струму надали дослідники Томас Едісон та Нікола Тесла. Ще на початку минулого століття з'явились перші електромобілі – двигуни та засоби зв'язку, які працювали завдяки електроструму. Проте сучасні науковці наголошують, що саме нині відбувається технологічна революція в електротехніці. Практично у кожного в кишені є мобільний телефон, який став міні-комп'ютером з безліччю функцій та завдань. Для його живлення необхідне джерело струму – надійне, компактне та безпечне. Про сучасні акумулятори у винахідниках буде цікаво. Мобільні, компактні та автономні. Сучасні гаджети розвиваються неймовірними темпами. Великий Full HD дисплей, восьмиядерний процесор, декілька гігабайт оперативної пам'яті та якісні камери. Ці параметри доступні кожному власнику сучасного смартфона. Та ці блага цивілізації були б недоступні, якби не одна непримітна деталь, захована під кришкою корпуса. Якісна батарея на основі літію живить не лише телефони, а й ноутбуки, електронні прилади та навіть автомобілі. Зокрема, електротранспорт завдяки розвитку акумуляторів уже нині може долати відстань у понад 500 кілометрів на одному заряді. Та мало хто здогадується, як влаштована ця батарея. І от такий акумулятор складається із наступних елементів. Є два електроди, які зроблені таким чином, що порошки відповідних матеріалів в дрібнодисперсному вигляді змішуються із зв'язуючою речовиною і наносяться на от таку сіточку або пластинку, яка є каркасом, струмовідвідним каркасом. Ця сіточка забезпечує відведення струму від матеріалу, тому що між порошками є не дуже добрий контакт часами, так? І тоді вже на цю сіточку нанесли матеріал, і ми маємо електрод у такому вигляді. Тепер собі уявимо, що вже є в нас два електроди. Між ними повинен бути сепаратор. Сепаратор – це може бути або органічного походження, наприклад, із целюлози розпушений. От вона є дуже об'ємна. Так? Тобто там велика поверхня, де буде міститися електроліт. З однієї сторони знаходиться один електрод, наш сплав, а з другої – оцей порошок літій-кобальто-2, запресований на цю струмовідвідну пластинку. От таким чином тоді можна обрізати, і ми маємо вже джерело зібране. Тепер його потрібно тільки помістити от в цей корпус. Дослідники з хімічного факультету Львівського національного університету уже понад 10 років досліджують та вдосконалюють акумуляторні батареї на основі літію. Стараюся знайти матеріал, який був би найбільш добрим при використанні як аноду, в якості як анод. Да. І для цього потрібно, звичайно, щоб він добре мав добре властивості по літуванню, до того був би якимось легким, щоб зрозуміло полегшити той акумулятор. Ви пам'ятаєте, які були попередні нікель-металогідрідні, скільки вони важили, і оце полегшення до літію. І, відповідно, це йдуть комбінації літії, зазвичай це ще алюміній, щось таких легших елементів, і третій компонент. І цинк, от, з тих комбінацій цих металів готуються сплави між цими металами, і шукаємо інтерметалічну сполуку. Науковці працюють із структурою суміші матеріалів, аби збільшити енергоємність та термін служби батарей. Властивості будь-якого матеріалу залежать від його кристалічної ґратки, кристалічної решітки. І от для наших цілей ми стараємося, дослідивши структуру, знайти, чи там є, наприклад, вільні канали для втілення іонів літію, чи там є пустоти відповідні, чи достатньо віддалі між шарами в структурі. І тоді, якщо бачимо, що структурно матеріал підходить, ми його починаємо досліджувати електрохімічно. Тобто в нас є така дорога, якою ми йдемо від синтезу, встановлюємо, які фази, яка структура,
ну, які фази і спосіб їх утворення – це діаграми стану, фактично, тобто синтез, діаграми стану. Далі йдемо кристалічна структура, які особливості тієї структури, і вже вона вирішує, які будуть властивості цього матеріалу. На кафедрі неорганічної хімії готують власні суміші для катодів батарей. Для цього використовують рідкісно-земельні метали та речовини, які підвищують їх ефективну роботу. Зараз я буду готувати катодний матеріал для нікель-метал-гідридних акумуляторів. Його рецептура давно відома. І, по суті, є класичним – це нікель-2-гідроксид, перетертий з графітом. Графіту дають 20% для покращення електропровідності. Цей матеріал досить дешевий, бо є інші аналоги нікель-метал-гідридним акумуляторам, там, де катодним матеріалом виступає оксид срібла. Це доволі дорогий матеріал, бо з нікелем набагато простіше. Це все потрібно ретельно перетерти. Нікель-2-гідроксид вбувають цей осад, він утворюється внаслідок реакції осадження зрощення нікель-сульфату. Це потребує тривалого часу, в кінці перетирання утворюється така гомогенна суміш. У якості аноду використовується спеціальна плівка або натуральний матеріал, просочений електропровідним розчином. Я буду готувати розчин електроліту, це в даному випадку це є шестимолярний розчин калій-гідроксиду. Для цього нам потрібно калій-гідроксид. Так, я його відсипала вже в фарфорову чашку. І відважуємо, перед тим ми розрахували масу, скільки в нас має бути, відважуємо необхідну масу, онулюємо вагу і зараз відважуємо розчин калій-гідроксиду. Мені треба порядку. Один і три грами. Цей калій-гідроксид я легенько переношу у лійку. І в колбу, і будемо потрошечки розчиняти. Для того, що дистильована вода нам потрібна. Важливо, щоб цей електроліт гарно проводив електричний струм, щоб він був електрохімічно активний, але не був хімічно активний, тобто, щоб він не взаємодіяв з матеріалом катоду чи аноду. Коли до акумулятора під'єднується прилад, електричне коло замикається. В батареї розпочинається хімічна реакція, під час якої рух іонів літію перетворюється в електричний струм. Ми забрали літій, так, щоб цю реакцію зрівноважити, то тут ще буде що? Електрон, правда? Бо тут, бачите, є мінус, ще має бути електрон. От. І оцей електрон є переносчиком струму в замкненому колі. В електроліті рухаються іони літію, а по провідниках, підключаємо чи мобільний телефон, чи що, як споживач струму, там проходять електрони. Загалом львівські науковці розробили декілька сполук, які уже готові до виробничих випробувань. Деякі з них перевершують усі світові аналоги за енергоємністю та терміном експлуатації. Мета моєї роботи полягає у тому, щоб ці матеріали електродні, які використовуються в літій-іонних акумуляторах або в метал-гідридних акумуляторах, мали, перше, якнайвищу питому енергію, тобто, щоб вони мали енергію вищу, ніж сучасні аналоги. Друге, щоб збільшити ресурс цих акумуляторів, тобто кількість циклів зарядити і розрядити, це є ресурс. Ну і третє, дуже важливо, щоб ці речовини були якнайменше шкідливі для середовища, людини і так далі. Тобто тут є і екологія, безпека, це також є важливий елемент на сьогодні. Ну і для нас також є важливо, щоб ці матеріали були не дуже дорогі. Тобто собівартість такого акумулятора стараємося, щоб була невелика. Засновник Tesla Motors Ілон Маск анонсував, що уже в 2020 році рівень розвитку батарей дозволить електромобілям долати більше 1200 кілометрів на одному заряді. Телефони поновлюватимуть енергоресурс за декілька секунд, а дрібні прилади працюватимуть з однією батарейкою роками. А ми знатимемо, що і львівські винахідники доклали зусиль, аби це було можливим. У наступних програмах ми розповімо вам ще багато цікавого. До зустрічі у винахідниках!